Пандемія досі триває, і за минулу добу в Одеській області медики зафіксували 140 нових випадків коронавірусу. Серед інфікованих менше половини одесити – 61. Крім цього, в місті продовжують хворіти ще 1500 осіб. 6 вересня в Одеській області минулося без летальних випадків від ковіду. У той самий час побороти недугу змогли 135 жителів регіону. Щодо вакцинальної кампанії, минулої доби щеплення проти коронавірусу всього отримали 4325 осіб. З них імунізацію повністю завершили 2664 жителі регіону. Наразі в Одеській області повністю вакциновані майже 202 тисячі осіб.